Катерина Ожиганич, вдова Юрія Ожиганича та мати двох захисників України. Жінка каже, щодня приходить на Алею пам'яті в Шумську. Це мій чоловік і тато моїх дітей. Він загинув 21 листопада 22 року. Жінка каже, у 2014 році переїхала з Волновахи Донецької області на Шумщину в село Потуторів. Того ж року Юрій пішов на війну, а після нього двоє синів – старший Іван та молодший Ян. У травні був випускний у 16-му році з 11-го класу, а в серпні він пішов на війну. Він зразу сказав, що він піде. А другий син закінчив училище і пішов у 21-му році. Як мамі мені було тяжко сприймати те все. Але я не спиняла, бо ми ж самі звідти, і ми бачили, що то робиться. Один пише, що порядок, другий пише, все добре, все. У нас у сім'ї девіз такий був, що хто як не ми. У сім'ї Ожиганич п'ятеро дітей. Наймолодша Надійка, їй 10 років. Є дві сестри, два брати, я і мама. Братів я підтримую так, я роблю браслети з бісеру і продаю їх. А гроші віддаю на ЗСУ. Після смерті батька Надія почала писати вірші. Усі вони про війну. Я захотіла не тримати в собі емоції, а показувати їх другим людям. Натхнення приходить саме, або тоді, коли щось вибухає десь на сході. Поки війна, треба робити так, щоб люди про неї знали. Звуки гармати скрізь, сидисти в укритті, коли тебе люди плачуть. Тільки ти сидиш та тримаєш кулаки. І війна триває, і мир прийде. Та війна не спадає, бо звуки гармати лунають. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.